Пережили окупацію, деокупацію, навіть застали прильоти біля дому, якраз таки в прибережній зоні під обстріли потрапляли. Тому довелось звернутися до допомоги психотерапевта. Я бачу результат, я бачу те, що це мені дійсно допомагає, те, що я повертаюся до нормального життя. Занимаюсь помощью нашим людям. Это люди, которые пострадали от обстрелов, у кого погибли дети, мужья, родственники. И поначалу было, конечно, очень сложно. Прямо машины расстреливали, оставались или одни дети, или там одни женщины, а мужей убивало. Люди уже в хронической тревожности, в хроническом таком депрессивном состоянии находятся. Вообще беспокойство, они не спят ночами. Уже многие просто устали, а выехать из Херсона не могут. Давно это? Був такий момент нещодавно, коли я потрапила під обстріл сама особисто і намагалася надати допомогу пораненим дітям. На жаль, не всіх вдалося врятувати. Цей момент мені дав зрозуміти, що дійсно я тут потрібна. Дітям лікуватись треба, допомога потрібна. Виїзди в райони теж у нас зараз є. Оглядаємо там дітей. Незважаючи на всі ці обстріли, але ми вдома, в своєму місці, на своїй роботі. Відчуття, що ти не сам залишився, що є допомога, що люди теж якось про це все і піклуються, і допомагають, то це велике значення має.